Реконструкція та благоустрій двору будинку номер 15 по вулиці Миру відбудеться не раніше наступного року. Як зазначає начальник відділу капітального будівництва Олександр Губка, перед масштабними роботами на території двору необхідно провести повну заміну всіх комунікацій. Зараз будуть виконуватися проєктні роботи по заміні водопроводу, хозбитової каналізації і лівньовки, тому щоб ми виконали заміну всіх інженерних сітей. Нагадаємо, що восени під час святкової здачі відремонтованого двору будинку номер 22 по вулиці Хіміків міський голова урочисто вручив мешканцям Миру 15 ключ, який гарантує проведення аналогічного ремонту на території їх двору.